прихожу на мобільну камеру. Зараз будемо покажемо, що знаходиться на Майдані поміж людей. Так буде з кожним, хто буде йти проти українського народу. Бо депутати Тернопільської обласної ради разом з вами на Майдані. І тут на Майдані, і там на Майдані. Ти можеш почекати тут подивитися поки? На Центральному Майдані. З вами Богдан, зі мною ще ходить Анатолій, котрий з вами був останні години на зв'язку. Ми зараз покажемо, що відбувається на Майдані зсередини, тобто людей, які гріються на Майдані біля бочок зараз. Я читаю ваш чат, можу відповідати на відповіді, показувати те, що ви хочете. Тут люди гріються. Хлопці, як ви вважаєте, що далі буде? Далі? Да який вже це все понятно з цим Євросоюзом. Сподіваємося, що Януковича скинуть з влади нарешті. Бо те, що ми бачимо от вчора, як Беркут бив людей ногами. От групка Беркуту йде, і от тільки тих же людей, котрі вже валяються на асфальті, кійками, ногами. Я не задумався. Зрозуміло. Добре. Це Анатолій, який з вами вів останні години трансляцію. Добрий день вам. Хлопці, як у вас настрій? Отличний. Да. Як ви думаєте, як далі події будуть розвиватися? Я думаю, Янукович уйде. У нього немає вибору. Добре, давай. Йдемо, покажемо барикади, куди зараз знаходяться. Що запитують? Що б ви хотіли, щоб ми вам показали, поки ми мобільні, що б ви хотіли побачити, як на Майдані? Що б ви хотіли, щоб ми спитали людей, пишіть до чату і стріму, ми спитаємо людей, ви почуєте думку. На Майдані зараз іде сніг і не дуже сприятлива погода, щоб стояти на вулиці, але люди не розходяться, люди стоять. Ми хочемо перемогти, ми можемо перемогти. Як людей кормить, добре. Ми покажемо, як людей. Коли трошки пізніше, коли дійдемо до кухні. Дивіться, оце барикади на вулиці Інститутській. Серці України, в серці столиці. Так, тест бачимо. Шановне товариство, ми бачимо, що це на під'їзді на Інститутській до Майдану Незалежності. Мороз тільки навпаки єднає наші прагнення до спільної перемоги. Це нас не лякає, це нас не розганяє, це тільки нам додає впевненості в тому, що ми маємо вистояти і що ми маємо зробити все задля мирної, ми наголошуємо завжди, мирної, справедливої. Ми зрозуміли про ваші питання. Українського народу, злочинній владі. Барикади якнайменш, Беркут точно стримають. Злочинного, фашистського, катівського побиття наших співгромадян. Зараз підемо, покажемо, як люди... Зараз покажемо, як люди їдять на Майдані, де у нас кухня знаходиться на Майдані. І по дорозі... Ні, не видно. Ультрасів зараз не видно. Вони почули! І воно їм зараз пульсує в голові. Він починає думати, чекати. Я ще не взяв той мільйон доларів
давай покажемо. Вже чую відгуки, народ каже відставка. Почекайте, я ще не встиг. Знаходиться на Хрещатик. Ще ж не 15-й рік. Зараз ми покажемо перекриття Хрещатику з різних боків, а потім покажемо, як люди їдять на Майдані. Ще пару таких розгонів і побиття. І грабування українського народу. Це частина розібраної йолки, яку розібрали на Майдані. Залишитися. Вже ялинка навіть йолка. Да, вже ялинки немає, є тільки йолка, бо наш Янукович не вміє казати ялинка. Дівчат, хлопців, які тоді мирно спали, відпочивали. Не мали і не чинили готові люди до громадянської війни, я думаю, що готові. Але опозиція хоче вирішити більш мирним. У нас не буде громадянської війни, не можете на це навіть не сподіватися. Ми вирішуємо все мирно і хочемо вирішити все мирно без громадянської війни. Ми не хочемо потім відходити від цього кілька років. Український народ – мудрий народ. Ми вміємо вирішувати все згідно законодавства України.